Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку. Для чого були такі створені центри? Для того, щоб забезпечити права дітей з особливими освітніми потребами, для здобуття дошкільної, загальної середньої освіти, також професійно-технічної освіти. Начальник відділу освіти, молоді й спорту Полонської об'єднаної територіальної громади Віталій Сітарський каже, у цьому році не тільки створили інклюзивно-ресурсний центр, а й отримали на впровадження нової української школи в ОТГ державну субвенцію 1 102 000 гривень та 120 000 із бюджету громади. Закупили одномісні, сучасні, антискаліозні парти, придбали на 500 000 гривень дидактичного обладнання, персональний ноутбук вчителя, багатофункціональний пристрій, який дозволяє копіювати, множити роздаткові матеріали, мультимедійні проектори. Директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, Полонська громада вклала найбільше грошей в систему освіти на Хмельниччині. Це 40% бюджету ОТГ і зробила масштабну оптимізацію закладів освіти. Не тільки питання фінансів, а питання якості освіти сьогодні стоїть. Це дуже ключове, тому що це теж той результат, який ми з вами всі дружно побачимо через 10 років, коли діти почнуть випускатися з 10-11 класів, 9-11, і ми будемо бачити зміну якості цієї освіти, бо реформа в освіті не відбувається за один день. Начальник відділу освіти, молоді й спорту Полонської ОТГ Віталій Сітарський каже, у наступному році продовжать впровадження нової української школи. Наступного року держава закладає 1 мільярд гривень знову на перші класи на обладнання нового освітнього середовища. Напрацювання вже є в нас, тому ось плануємо продовжити цю роботу і наступні перші класи мають знову прийти в такі приміщення. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.